Великодній кошик – незамінний атрибут одного з найголовніших християнських свят. Чи подорожчав він цього року? Та перш ніж порівняти ціни на продукти з минулорічними, запитаємо у херсонців, що вони зазвичай кладуть до святкового кошика. Як звичайно, як всі. Паску, яйця, масло, постне масло я беру. Не знаю, редиску. Беремо із жінкою паску, беремо солодощі, беремо огурчики. Пасочку положу, крашанки. І хочеться положити домашній ковбаски кусочок. Соль беру. Свічки беру. Паска, крашанки, домашня ковбаска, сало, сир, за бажанням пляшка вина. Такий набір виявився найбільш поширеним та традиційним. Більшість херсонців лише приглядається до цін. Зазначають, купувати всі необхідні продукти будуть в останні дні перед Великоднем. А ось пані Марія до свята вже готова. Купила муки там пару кілограм та яєць купила. Творог купила, хочу запекти сирну пасочку таку. У мене багато паски рецепти. Там є в мене і ті брошурочки, я покупала. Буду маленькі пекти. Аби дізнатися, в яку ціну обійдеться цьогорічний великодній кошик, вирушаємо до центрального ринку. Продавці зустрічають нашу знімальну групу гостинно, пригощають смачненьким. Свій марафон огляду цін розпочинаємо із яєць. Домашні яйця на даному місці 30 гривень, перепелини, це теж завжди. Домашнє яйцо 10 гривень десяток. І чим більше яйцо, тим вища ціна. Якщо це йде СВ, вища категорія, то ціна стоїть 25. Поменше вже категорія, ціна, відповідно, ніж 23 гривень десяток. Ну і буває ще й 20, але це вже зовсім поменше яйцо. Якщо ціна за десяток яєць у порівнянні з минулорічною майже не змінилася, то ціна на сир та молочні продукти зросла. За кілограм сиру доведеться викласти від 150 до 300 гривень. Є сири такі, як комуський, вони немножечко подешевіли, вони там зробили акцію, вони подешевіли сири. Ну, є такі, що подорожали, як польські сири, не чуть лучше наших сирів. Наші сири вкусніші і багатші, ніж польські. Ну, тим не мені, беруть наші люди, не беруть дешевий сир. Наші люди, як кажуть, бідні ногонорові, наші люди беруть хороший сир, щоб взяти кусочок і з'їсти. Він не бере 400 грам, а бере 300 грам, і він бере для того, щоб його порізати і з'їсти вкусно. Не змінилася цього року ціна і на ковбасні вироби, а на сало навіть знизилася на 10-20 гривень за кілограм. Ціна трошки вменшила. В прошлому до 160, зараз 150. Такої от парачерьовок 150 і такої 150. Є кусочки там залишаються, я по 140 його продаю. Кров'янка, народний продукт, 80-90 гривень. Домашня колбаса 250. Ціни на отварний запечений парачерьовок – це 200 гривень. 250 – баличок запечений. Копчений – 250. Корейка – 200 гривень. В принципі, з прошлим годом не намного помінялась ціна, може на 10, на 15 гривень. Ну, а в принципі, ціна прошлогодний. Для того, щоб собрати пакет і понести в церкву для посвящення, то треба где-то, наверное, гривень 300, 400, 500 положити на це все. А ось традиційна пляшка кагуру сьогодні в середньому обійдеться від 50 до 100 гривень. Ну і як без головного атрибуту великоднього кошика – паски. У нас вся випічка з натуральних продуктів, і тому у нас ціни як би, не найменші, але я думаю, найоптимальні на нашому ринку зараз. У нас велика паска 65 гривень стоїть, маленька стоїть 40 гривень. А також у нас є вкусні рулети, в яких дуже багато мака, вони стоять 95 гривень. За попереднім підрахунком – 10 яєць, 300 грам сиру, домашня ковбаска та шматок сала обійдеться в середньому у 270 гривень. Додаємо сюди пляшку червоного вина та середню за розміром пасочку і отримуємо вартість основної складової великоднього кошика – 430 гривень. Придбані продукти необхідно обов'язково покласти до самого кошика. Їх до цього свята заздалегідь виплітають із лози. Кажуть, що у кожен кошик майстер кладає частинку своєї душі. Покривають його вишитою серветкою або рушником. Якщо маленька корзинка, вони там є 80-100 гривень. В середній корзинці є від 150 до 200 гривень. Це Україна. Ну, польські корзинки вже дорожчі. Там і 300, і 400 гривень. Накидочки теж є різні. Якщо трошечки менше – 80 гривень, трошечки
трошки більше 100 гривень. Новим трендом в оздобленні кошиків стали букети з квітів. Ціна залежить від розміру. Найменші – 60 гривень, середні – 100, найбільші – 150. Продавці всі як один зазначають, купівельна спроможність людей цього року знизилася. Товар беруть, але намагаються торгуватися, аби хоч на чомусь зекономити. Отже, підрахуємо кінцеву вартість великоднього кошику 2019. Продуктовий набір вже із кошиком та святковим оздобленням обійдеться в середньому у 600-800 гривень.